Моє вітання, 13 на годиннику. Саме час дізнатись, чим вже відзначився цей день для столиці та країни. У студії Олександра Роздорожна. За ініціативою мера Києва Віталія Кличка, депутати Київради на початку засідання оплесками висловили свою підтримку і повагу лейтенанту авіації, народному депутату України Надії Савченко, яка повернулася після майже дворічного полону в Росії. Водночас київський міський голова висловив сподівання на повернення найближчим часом в Україну усіх полонених патріотів. Я зараз пропоную оплесками висловити свою повагу та захоплення незламному патріоту України, яка повернулась вчора з в'язниці, повернулась додому Надії Савченко. І ми дякуємо за позицію таких людей. Мер Києва Віталій Кличко написав заяву про складення повноважень голови партії «Блок» Петра Порошенка «Солідарність». Про це Кличко повідомив під час засідання Київради. Мер відзначив, від самого початку, коли новий закон про державну службу набув чинності, він заявив про те, що не порушуватиме його. І підкреслив, що всі держслужбовці повинні працювати виключно в рамках чинного законодавства. Кличко також закликав депутатів не робити гучних політичних заяв, а працювати на благо киян. Хочу повідомити, що відповідно до закону не можна під'єднувати посаду голови адміністрації і голову членства політичної партії. Я написав таку заяву, передав цю заяву, і відповідно до статуту цю заяву повинна розглянути політрада. А за процедурами та статутою потім з'їзд повинен прийняти рішення. А що вже встигли ухвалити депутати Київради та які ще питання на порядку денному, розкаже наша журналістка Наталія Біловол. Вона з нами на прямому скайп-зв'язку. Вітаю, Наталко, тобі слово. Вітаю, студія. На затягнутий час 14 квітня засідання депутати Київради зібралися з запізненням. Нагадаємо, що рекордно тривалим воно стало через блокування трибуни свободівцями. І, зокрема, вони вимагають розслідування щодо побиття однопартійців в будівлі Київради. Трибуна сьогодні також заблокована під час відкриття засідання. Столичний мер Віталій Кличко наголосив, що столична влада звернулася до української поліції з тим, аби було проведені відповідні перевірки щодо дій працівників охорони 21 квітня, а також виявлення та дана оцінка про неналежне виконання обов'язків начальником охорони будівлі КМДА. Мер зазначив, що якщо ці результати будуть невтішними, то відповідно керівник буде звільнений. Також мер зазначив, що розпочалася службова перевірка в КМДА щодо дій працівників охорони 21 квітня. Затем секретар Київради закликав депутатів до роботи. Він запропонував продовжити розгляд питань порядку денного 14 квітня, долучивши їх до наступного порядку денного. Утім, після двох неуспішних голосувань голови фракції зібралися на 30-хвилинну погоджувальну раду. Вона, щоправда, трошки затягнулася. По поверненню депутати повернулися до питання райрад, до дискусійного питання райрад. І утім, голосування було знову ж таки неуспішним. Затим Володимир Прокопів, секретар Київради, запропонував повернутися до питання порядку денного, перенести питання 14 квітня на наступне засідання і ухвалити новий порядок денний, на що депутати відповіли неуспішним голосуванням. Тож секретар Київради Володимир Прокопів був змушений оголосити перерву до 2 години дня. Поки це вся інформація, студія. Дякую, Наталко. Чекатимемо від тебе свіжу інформацію вже в наступних випусках. А ми ж продовжуємо. Минулої доби в зоні проведення АТО жоден український військовий не загинув, але двоє бійців зазнали поранення, повідомили в адміністрації президента. Упродовж минулої доби проросійські найманці 28 разів відкривали вогонь по позиціях українських військових, повідомляють у штабі. Не припиняються обстріли поблизу Донецька та Горлівки, а з гранатометів, великокаліберних кулеметів та мінометів ворог двічі бив по опорних пунктах сил АТО південніше Авдіївки. Під ворожим вогнем опинилися захисники Мар'їнки. А на Світлодарському плацдармі противник тричі відкривав вогонь по укріпленнях наших бійців поблизу Луганського за зброєння бойових машин піхоти.
На Майдані Незалежності сьогодні попрощалися з двома героями АТО. Війці 2-ї афганської штурмової роти батальйону «Айдар» Микола Куліба, якого побратими знали як дядю Колю, та Сергій Баула з позивним «Ворон» загинули на Донбасі кілька днів тому. Вояки підірвалися на фугасі, коли їхали виконувати бойове завдання. Провести в останню путь полеглих українських захисників з квітами та вінками прийшли кількасот людей – рідні, друзі, побратими і просто небайдужі українці. Куліба. Він прийшов ще з Майдана, прийшов зразу в Айдар. Перші бої, які були проведені, це ще в кінці липня, на початку серпня, під самим Луганськом, Новосвітлівка, Луганський аеропорт, Хрещевата і так далі. У нас тоді загинув якраз наш командир Олег Міхнюк в тих боях. Як приїхав туди, з дядькою познайомились, людина була, як батько. Чуйно, зивший, навчить, розкаже, пожурить. Ворон – людина з великим серцем. Кращих забирає. А бійцеві батальйону «Донбас» Олегу Ковалишину відкрили меморіальну дошку у 186-й столичній школі. Аби вшанувати пам'ять загиблого в АТО героя, зібралися десятки людей – родичі, друзі, бойові побратими, вчителі та учні школи. Розповідають, Олег був одним з найактивніших вікіпедистів, зробив близько 20 тисяч редагувань та започаткував майже 1000 нових статей під псевдонімом «Рейдер». Із перших днів Майдану – активний учасник Революції Гідності. В лютому 2014 року був поранений, а вже в квітні Олег пішов добровольцем у батальйон «Донбас». В травні того ж року разом з бойовими побратимами потрапив у засідку терористів поблизу села Карлівка на Донеччині. Тоді у бою загинуло 5 бійців, одним з яких був Олег. Ми ніколи в житті, стоячи тут, на цьому плацу, які говорять о величі і возрожденні нашої України, не дадим нікому в житті переписати історію України. Чому? Потому что такие люди, как Олег, они уже вошли в историю нашей новой незалежной Украины. Слава Украине! Від початку року до столичного бюджету надійшло на 1 мільярд гривень більше від запланованого. А в порівнянні з минулим роком міська скарбниця зросла на 30%. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. За його словами, саме збільшення надходжень до бюджету дає можливість киянам, особливо малозабезпеченим, відчути поліпшення. У столиці найдешевший в Україні соціальний хліб, який продається у сотнях кіосків «Київхліба» по всьому місту. А в мережі комунальних аптек «Фармація» пільгові категорії можуть придбати дешевші ліки. Попри загальний спад економіки в країні, столиці вдалося суттєво збільшити видатки на освітню галузь. Двічі збільшили фінансування на освіту, тому що ми вважаємо, що наших дітей повинні виховувати нормальні викладачі, які не думають, як їм вижити, а як думають, як навчити дітей. Така ж сама ситуація зараз будуємо. Багато років ми не проваджували і не відкривали дитячих садків. В минулому році відкрили 2. 2 школи, 2 дитячі садка. В цьому році відкроємо 3 школи, 3 дитячі садка. Може бути 4, встигнемо. І сьогодні о 19:30 дивіться на нашому каналі розлоге інтерв'ю з київським міським головою Віталієм Кличком. Результати ЗНО з перших 3 тестів уже розміщено на інформаційних сторінках учасників. Згідно з даними Центру оцінювання якості освіти, тестування з української мови здали 91% учасників, з математики – 85%, а з історії – 87%. Максимальні 200 балів отримало не так уже багато учасників – 66 з мови, 47 з математики та 22 з історії України. Цьогорічні результати практично не відрізняються від минулих років. Ці абітурієнти, які не подали мінімальний поріг з української мови, не зможуть надалі здавати тести. Якщо учасники ЗНО мають сумніви щодо правильності результатів, вони можуть подати апеляцію. Подати апеляційну заяву можна протягом 5 календарних днів з моменту оголошення таких результатів. Тобто, фактично, останнім днем прийому апеляційного звернення є 30 травня, тобто понеділок. Ті заяви, які будуть подаватися після 30 травня, до розгляду прийматися вже не будуть.
До Дня Києва зеленбудівці Печерського району оновили квітковий годинник на алеї Героїв Небесної Сотні. Він витриманий у синіх і жовтих кольорах. У центрі циферблата по колу розташовані жовті зірочки на синьому фоні, які символізують прапор європейської спільноти. На сторінці КП УЗН Печерського району у Фейсбук повідомляється, що прикрашають квітковий годинник цього разу понад 3 тисячі сонячних чорнобривців. На цьому в мене все. Більше новин дивіться у випусках СТН щодві години. Я ж буду прощатися з вами. Хай щастить!